шум йде з цієї сторони блоком. Ось задня частина, отут вот, там, наверное, походу проблема з ГРМом. Тобто, либо щось там случилось, короче. Ну, поки так не скажеш при вскритті. Ну, циліндри вроді би нормальні, зараз я перевірю їх, вскрию. Ось така ось ситуація. Йде шум іменно з цієї сторони, лівої. Так, ну що, я добрався до циліндрів. Третій циліндр оцей з правої сторони. Получається крайній ближче до, видно, ближче до цього. Він саме відкритий, звісно. І сам він має саме більше якби задіри такі. Полоси, тобто не заводські, як би вже, а такі зараз, якщо видно. Тобто отак провів я діагностику. Тому що шум, здається, з цієї сторони, з лівої по ходу автомобіля. Ближче до третього циліндра. Такий має він, як би сказати, стан, рисунок, образ. Зараз одною рукою погано дуже знімати. Знімаю через телефон. Може так, тому що тут не можна зразу знімати, тільки фотографувати, робити фото. Тобто дуже сильно сонце світить. Такий от має малюнок, стінка нашого двигуна. Тобто, виходить, поршневої групи. Має такий от нюансик. Це третій цей циліндр ближче до водія. Ті два більш-менш нормальні, фон є. Тут фона немає взагалі, шкрябає, напевно, по металу. Ну, стружки ще поки немає, але така картина, тут йде якийсь характерний стук. Клапана я перевірю цілі, там фото є, все нормально. А такий стан має, тут стінка нормальна, чуть-чуть видно. Далі стінка має такий от рисунок з цієї сторони. Такі от риски дуже сильні. Дуже сильні риски. Як би сказати, потрібно сказати клієнту, якщо він согласиться, буде робити його, не буде. Потім сказати всім, що хто продає машину, що ціна і така буде менша. І будемо так, машина непогана. Ось до вона стоїть. Стан і зовнішній ідеальний, але просто потребує ремонт двигуна, трошки є такі нюанси. Ну, я вам так скажу, зразу ремонт це мінімум 2000 буде євро. Тобто зняти його, замінити плюс ще запчастини, робота. Машина сама так зовнішня вроді непогана, люк все є, комплектація добра. Навіть резина хороша, тобто покришки добрі, диски цілі. Отаке. Тобто, але маємо, що маємо. Тобто причина